Такі звуки безперервно вдень і вночі чують жителі приватного сектора у Дніпрі. Тетяна розповідає, станцію зв'язку мобільний оператор встановив на подвір'ї її сусіда у 2023 році. Каже, раніше на цій вежі був вітряк, який нікому не заважав. Зараз, ділиться жінка, навіть вікно відкрити не може. До мене приїжджають діти, внуки, гуде дуже. Внуки навіть тікають у хату, каже, бабуся, летить, дрони летять. Отак я сама колись вийшла і думаю, чи це дрони, чи це гуде вишка. Через шум у дворі просто неможливо перебувати, каже місцевий житель Дмитро. Вежа з мобільним обладнанням прямо навпроти його двору. Ми вже не знаходимося в наших альтанках, коли ми там проводили час, ми тут слухали буквально, як літають бджолки, там співають птахи. І зараз це просто постійний 24/7 гул від цього обладнання. З нами ніхто не погоджував, ні сусід не погоджував влаштування цієї вежі. Дмитро ділиться. Разом із сусідами неодноразово говорили з власником домоволодіння, де встановлена вежа. Проте, каже, той не реагував на прохання місцевих прибрати з його вежі обладнання стільникового зв'язку. Суспільному вдалося зв'язатися з чоловіком по телефону. Власник двору з вежею Ерік каже, рівень шуму не критичний і йому не заважає. А встановлення обладнання одного з операторів погодив, аби у районі покращився зв'язок. Раніше він був нестабільний, розповідає чоловік. Вишка – це моя личная. Именно вышка моя личная, 15 метров, это мое. Они просто поставили свое оборудование, все, они просто арендуют. Я сразу говорил, мне не деньги надо, мне просто связь надо было. В любом случае. Дмитро каже, місцеві неодноразово зверталися і до мобільного оператора. Там щоразу відповідали, обладнання встановлене з дотриманням усіх вимог безпеки. У відповіді на інформаційний запит Суспільного в компанії зазначили, опрацювали звернення мешканців щодо рівня шуму від базової станції. Перевищення санітарних норм не виявлено. Рівень шуму відповідає встановленим нормам. Утім, для забезпечення комфорту мешканців компанія розпочала виготовлення спеціального шумопоглинаючого коробу. Торік місцеві зверталися й до міської ради, аби дізнатися, чи законно встановлена ця вежа. У відповіді зазначили, за даними містобудівного кадастру, будь-яка інформація про встановлення вежі стільникового зв'язку відсутня. З метою повної та всебічної перевірки виявленої інформації, інспекцією підготовлені відповідні запити Центральному офісу Дніпропетровської регіональної філії телекомунікаційної компанії щодо правових підстав розташування будівельної споруди з обладнанням, схожим на вежу, базову станцію мобільного зв'язку. Також направлені запити в контролюючі органи. Дмитро каже, на початку червня звернулись щодо вежі до прокуратури. Додає, хочуть, аби конструкцію прибрали. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.